Коли ви сваритеся один з одним, коли ви обзиваєте один одного, коли ви ненавидите один одного, коли ви забуваєте про Бога, коли Україна для вас стає додатком до вашого «я», починаються проблеми, починаються ракети. Вдарило в нас, знаєте самі. Боже, всі хрестяться, всі моляться, всі об'єдналися. Не вдаряє. Все, ми розслабилися. У нас виникає питання, Господі, в які я сукні піду на Новий рік, на корпоратив? Ну, саме ключове питання зараз частини. Смотрите, ну наші ж воїни по-русски говорять. Шановна, ти що, воїн чи що? Ти сидиш тут, маєш мовне середовище україномовне, ти маєш море можливостей, і ти вимагаєш від мене, щоб я розмовляв з тобою на російській мові? Ніколи. Дуже легко боротися з корупцією, коли ти не біля джерела корупції. А коли ти отримуєш доступ, вже виникає проблема. От я от ще нині візьму, а вже завтра я не буду брати. Ти йдеш по вулиці. Так. Ти знайшов мільйон. Що ти будеш робити? Пауза. Трошки затягнулася. Я кажу, стоп. Твоя ціна – мільйон. Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку» на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Про українців і про те, чому ми нині так часто сваримося, говоримо сьогодні. Разом зі мною настоятель Свято-Покровського храму у селі Княгининок, військовий капелан, священник Михайло Бучак. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Моє вітання, слава навіки Богу! Рада вас бачити в нашій студії. Взаємно. І тема в нас сьогодні, як ніколи, актуальна, і сварки – це те, чого точно не бракує нам сьогодні. На вашу думку, те, що їх так багато, це добре чи погано? Ну, безумовно, як може бути добре, коли є багато сварок? Ну, іноді там дискусії, люди свої думки висловлюють. Це полеміка, це не сварка. У нас завжди полеміка, на жаль, завершується сваркою. Коли я збирався сьогодні на передачу, моя дружина каже, Боже, на що ти таку тему згодився вести? Але тема насправді достатньо важлива. І, безумовно, я як священник, як завжди, треба дивитися в корень речей. Тому сварки, напевне, почалися коли? Від створення світу. Тобто, навіть коли Господь створив світ, ангел світла, денниця, нинішній диявол, все-таки посварився з Богом, будемо так казати. І далі ми бачимо те саме. Причина і корінь сварок, знову ж таки, дає відповідь на це питання, дає Святе Письмо і Біблія. Сварка пихою щиняється. Що таке пиха по-українськи? Гординя. Тобто, фактично, будь-яке джерело сварок – це о, моя гординя. Тобто, коли ми з вами спілкуємося, Марійка, і маємо якусь дискусію, ми ніколи не досягнемо консенсусу і порозуміння, коли я буду вважати мудрішим себе за вас, а ви мудрішою за мене. Тобто, це проблема, тому що я буду мати тільки свою думку і не готовий буду її чути від іншої людини. Оце проблема в нас. Невміння чути іншу людину. Як мудрість народна каже, у вас два вуха і один язик. Тому що ми маємо слухати в два рази більше, аніж промовляти. Це достатньо важливо. І вміння визнавати свої помилки – це ознака мудрої людини. Я себе не вважаю мудрим, але в всякому разі була така цікава ситуація. Не знаю, чи ви знаєте таку людину, як Юрій Єричук. Знайомий, да? От, в свій час ми зустрічалися в університеті, це було дуже давно, я був такий худенький, чорненький, ну зовсім інший. От, і я мав зустріч з студентами, ми спілкувалися, вже не пам'ятаю, яка тема, Боже мій, ну все-таки пам'ять не вічна. І от коли ми з Юрою зустрілися, вже були, коли я вже був повненький і сивенький, він мені сказав, отець Михайло, от ви там недавно говорили одну річ, і сказали так і так, ну кажу, так. А коли ви зустрічалися з нами як студентами, ви говорили зовсім по-іншому.
Я кажу: Юр, ну дурак був. Як ви так собі спокійно про це говорите? Ні, ну як говорити неспокійно? Тобто треба вміти визнавати те, що ми на протязі життя можемо помилятися. Це абсолютно нормально. І коли, наприклад, ми би вміли визнавати свої помилки, я думаю, що конфліктів було б значно менше. Тому що ми би вміли чути мудре зерно, а ми чуємо тільки своє. І знову ж таки, ще один із моментів, коли може бути вгамована сварка, це те, про що ми говоримо на сьогоднішній день, знову з точки зору Біблії. Якщо ми з вами спілкуємося тільки в площині землі, то обов'язково будемо базуватися тільки на своїх особистих его. А коли ми, наприклад, от з вами би зібралися, сказали, помолимося, тоді поспілкуємося. І вже з нами Бог. І ми вже тоді залучили до спілкування Бога, де двоє або троє збереться в ім'я моє, я посередник. Ну, якщо серед нас з вами, Марійка, Бог, ми не будемо сваритися. Чому? Ну, тому що ми призвали Бога. Тому я думаю, що український народ, українці в сім'ях, в родинах, в школах, на підприємствах, у будь-якому місці частіше призивали Бога, конфліктів було б значно менше. Чому? Тому що Бог – джерело миру, сатана – джерело розбрату. Це моя думка. Якщо взяти сварку навіть між двома людьми, чи завжди винні обоє людей у цій сварці? В те, що розмова переросла в сварку. Чи може ж бути таке, що одна людина намагається якось згладити, з'ясувати цю ситуацію, а інша не хоче? Тобто, як тут бути? Ну, будемо так казати. Якщо розмова переросла в конфлікт, однозначно винні двоє. Тому що хтось повинен, якщо ми двоє з вами спілкуємося, і в нас в руках сірники, ну, безумовно, ми щось підпалимо. Ну, якщо хоча б в когось стакан води, то я думаю, що можна залити однозначно в зародку цей конфлікт, який виникає. І знову ж таки, в подоланні конфліктної ситуації має важливе значення оце те, що ми говоримо, бо гордим противиться, а смиренним дає благодать. Слова Святого Письма. Смиренням долається гординя. Якщо хтось з нас двох, наприклад, має гординю, а хтось смиренний, я думаю, надію, що ви смиренний все-таки, то обов'язково можна це все подолати. Я, наприклад, на своєму життєвому досвіді завжди знаю, як, наприклад, можливо долати конфліктну ситуацію. Колись вам, ми були тут на передачі, я наводив приклад, а можливо не наводив, коли ми їхали в маршрутному таксі, я ще не мав автомобіля, було навіть таке. От. І я стояв, було дуже багато людей, вони напихаються, там люди, я стояв біля водія, і один чоловік проспав свою зупинку, і, відповідно, він просувається вперед і розуміє, що він проспав зупинку, йому неприємно. Ну, він не може визнати про того, що він десь задрімав, неуважний був, не подивився, спілкувався з кимось. Треба знайти крайнього. І крайній я, тому що я заступав переднє вікно, виявляється. І поки він просувається, він розказує все, що про мене думає. Половина маршрутки – мої знайомі. Оце називається що? Зародження чого? Сварки. Коли він, і всі так, навіть водій зупинився, і так таким захопленням чекає, що ж буде. І коли він підходить до мене, цей чоловік, і каже, я вибачаюся, все, що ви сказали про мене, правда, але не повна інформація. Якщо ви хочете знати повну інформацію про мене, мій телефон 79-16-15, це колись такий в мене був ще стаціонарний, подзвоніть, я вам розкажу, який я негідник насправді. Щасливий вам дороги. І чоловік, і вийшов з маршрутки. Тобто, ви зрозуміли, да? Я взяв стакан води, а він же йшов до мене з сирниками. Я просто визнав, сказав, да, ну, над винний, Боже, якщо ти вважаєш, що я винний, ну, яка проблема? Заспокойся, чоловіче, від мене не убуде. То, що я завжди кажу, коли мені кажуть, Тесь Михайло, не все ви так спокійно сприймаєте, коли про вас говорять гадості? Я кажу, дуже. А чому? Я кажу, ну, по-перше, кажу, всі гадості про мене знає найбільше Бог. Я на другому місці. А ви знаєте відсотків 20. Як я можу ображатися на тих 20%, коли в мене ще 80% нижня частина айсберга? Все нормально. Тому я знову ж таки кажу, стакан води. Ну, не всі мають таку філософську мудрість, як ви. І багато хто на цьому місці почав би сваритися з цією людиною. Та це ти проспав, я тут до чого, я сижу на своєму місці. І от питання в тому, чи ця вразливість до конфліктів, такий запал,
є саме в українців? Можливо, це в нас на ментальному рівні є ось ця така здатність одразу загорятися, одразу критикувати і розпалювати от сварки? Ну, я б не сказав, що це суто українська ментальність. Це ментальність будь-якої людини, яка живе на півночі, на півдні, на заході, на сході. Чому ми говоримо про зараз більше про українців? Тому що, по-перше, ми тут проживаємо. По-друге, я би хотів сказати, що Україна закономірно, чи на превеликий жаль, завжди опиняється в на межі якихось конфліктів світового масштабу. Тобто завжди через нас йшли війнами, завжди ми були привабливі як територія, як земля для когось. От. І тому в нас оце, ну, ці моменти дуже є гострі, надзвичайно гострі. І поділ, на превеликий жаль, достатньо часто існує. Коли ми сьогодні говоримо про непрості часи, яких ми зараз перебуваємо, я би хотів сказати, що не треба думати, що от ці конфлікти, які навіть і сьогодні нам постійно йдуть вкиди, там президент, головнокомандувач, якісь інші нюанси, вони не мали місця раніше. Ну, возьмемо приклад, 1940 рік. ОУН, Організація українських націоналістів, бандерівці, мельниківці. Ідея одна і та сама, бажання одне і те саме, поділ. Достатньо жорсткий поділ. Ми, ну, я можу сказати так, що мені розказували старожили, коли одні вбивали інших, незважаючи на те, що ворог був на нашій території. Не будемо входити вже в часи козацької епохи чи Української Народної Ради, наприклад, теж ті самі. Трошки піднімемося вище. Це, наприклад, вибори 1998 року в Україні, коли націоналісти України пішли двома фронтами на вибори. Тобто, знову ж таки, одні націоналісти і другі пересварилися. Ми більші націоналісти, ви менші націоналісти. Програли. Жодна партія не набрала навіть 4% голосів. Війна. Правий сектор. 2014 рік. Українська добровольчий український корпус. Прекрасні воїни. 2015 рік. Поділ. Виділяється українська добровольча армія. Знову дитячі. Це не є щось нове. Це, на превеликий жаль, я знову ж таки кажу, що оця ментальність, яка побудована на, навіть на любові до України, вона однозначна. Я вважаю, що всі, про кого я сьогодні зараз сказав, це щирі патріоти України. Вони щиро любили Україну. І люблять Україну. І готові за неї життя віддати. І віддають своє життя. Але на першому плані завжди повинні стояти два моменти. Це Бог і Україна. А я в цих моментах маю бути вже десь далі. А тут виходить, що ми висовуємо ще своє «я». Я поряд з Богом, я поряд з Україною значно ближче. Тому в нинішній час, коли ми переживаємо такі непрості часи, страшні часи, я думаю, що своє «я» от треба десь засунути так, як мені оце мікрофон в кишеню, і заспокоїтися. Не я, а Бог, не я, а Україна. Я лише як можливість, наприклад, Бога допомогти Україні. Я як можливість Бога допомогти українському народу. Без цього нічого не буде абсолютно. Достатньо часто, ви знаєте, в мене останнім часом перестало бажання бути, фокусувати себе в сучасному житті України. Раніше мені це подобалося, знаєте, так. Отець Михайло так, ну такий класний. От. А потім ти починаєш розуміти, коли ти, ну давайте я наведу простий приклад, поїхав на схід, так? Допомагати там, завести щось, нова пошта. І ти починаєш фоткатися з бійцями. Да? Там сфоткався. Потім ти виставив, я там.
От в цьому аспекті, чиє фото важливіше для тебе, бійця чи твоє? Якщо бійця, сфоткай його без себе. Але ж важко, правда? Як же ж без мене, дорогого і рідного? Я нікому нічого не кажу. Це моя боротьба. Тобто я розказую про свою боротьбу. Я розказую, який я був, який я є, який я не знаю, що буду. І тому от в мене оця трансформація думок, да? Трансформація. Якщо, наприклад, в тому ж самому Фейсбуці спілкуватися, краще виставляти інформацію. Ну, але без фотки вона не набирає стільки перед. Ну, там є певна, знову ж таки, побудова Фейсбуку. Але хай це буде просто, примітивно, ну, наприклад, одна і та сама. Да? Тобто, ти вже стараєшся любити кого? Бійця. Людей, які є поряд з тобою. Не акцентуючи увагу на собі. Ну, тобто, оці моменти достатньо важливі. І тоді буде якийсь толк. Тоді буде перемога над ворогом, який має ті самі проблеми. Тільки в даному випадку, я скажу так, ворог опустився нижче тваринного рівня. Ми, з Божою допомогою, ще тримаємося все-таки, тому що ми на своїй землі, ми захищаємо свою землю, і ми все-таки діємо в Божому плані. Тому є можливість це все змінити, але знову ж таки це поміняти своє відношення до Бога, до України і до тих людей, які є українцями, є поряд зі мною і з вами. Ви згадали про Фейсбук. Хочу ще одну ситуацію розібрати з вами. От, припустимо, прокидається чоловік якийсь вранці, дивиться новини, одного на корупції витримали, викрили, другий взяв хабар величезний. І от все це його так дратує. Він пише про це пост у Фейсбук з матюками. За кого там воювати, я не піду, за тих депутатів, за ту країну, я нічого не хочу, відкрийте кордони. І от він це все описує, всю цю погану ситуацію, а люди ж в коментарях тільки гаразд підтримати це, і от розгортаються такі великі дискусії фейсбучні. На ваш погляд, як реагувати на ці новини, неприємні для нас, про корупцію в тому числі, і чи реагувати на такі пости в Фейсбуці? Тому що чешеться рука іноді написати? Ні. Ви знаєте, скажу, по-перше, проблематика в тому, я знову ж таки кажу, це я найперше, ну, негативу в мене завжди було багато, і я ще раз кажу, я з ним борюся, з Божою поміччю. Коли я говорю про когось, як про, наприклад, негідника, там, злодія і тому подібне, це означає, що мені ці речі достатньо відомі. Тобто, якщо б, наприклад, людині, яка ніколи в житті не бачила снігу і не відчувала його, розказати про сніг, вона так і не зрозуміє, що таке сніг. Ну, тому що вона його не бачила і не може. Значить, це десь є в нашому серці. Колись я спілкувався з студентами, і я їм сказав, що ви думаєте, що ви такі сильні правдоборці, і коли ви станете на вищі посади після завершення університету, будете будувати Україну, ви абсолютно не будете чинити корупції, не буде якихось моментів використання влади і тому подібне. Ні, нам гроші там. І я кажу, добре, кажу, хто тут найбільший правдоборець і там готовий там все. Там стає один студент, я бачу, такі очі горять, молодець. Я кажу, ти точно тобі в принципі гроші там, да. Кажу, добре, ти йдеш по вулиці. Так. Ти знайшов мільйон. Що ти будеш робити? Пауза. Трошки затягнулася. Я кажу, стоп. Твоя ціна – мільйон. Ні, я… Чому я так кажу, Марійка і глядачі? Тому що людина вже задумалася. Сума була названа серйозно. І людина вже задумалася. Тобто проблема в чому? Що ми дуже з великою легкістю звинувачуємо всіх корупціонерів і тому подібне. А от якби мені, вам, шановні глядачі, випала можливість. Мільйон доларів. І починається боротьба, так? Дуже легко боротися з корупцією,
коли ти не біля джерела корупції, а коли ти отримуєш доступ, вже виникає проблема. От я от ще нині візьму, а вже завтра я не буду брати. Тому я знову ж таки кажу, якщо ми говоримо про такі речі, і я чую про них, так? Я безумовно розумію, що це моя країна. Це мій народ. І я роблю банально. Я беру проскурочку в церкві і приймаю частичку за князя, який накрав мільярди. Як? А як інакше? Хто змінить Князєва, хто змінить корупціонерів, які сьогодні грабують військо, грабують волонтерку, хто їх змінить? Моя ненависть? Ну, є такий дієвий спосіб. Сидіти і писати, знаєте, я написав комент, пост, і твій Князєв став святим, або його посадили на 20 років. Ну, всі так агресивно віднеслися, його посадили на 20 років. Ні, йому вже третій раз зменшують заставу, так чи ні, Марік? Ну, я тільки це один приклад. Таких прикладів багато. Нічого цього не змінило. Тому я використовую, знову ж таки, знаряддя Божі. Молитва за ворога, палаючи вугілля на його голову. Тобто, коли я молюся за ворога, а в даному випадку корупціонери і ті, хто крадуть, це вороги України, якнайменше, вороги Бога, тому що вони порушують заповіді Божі. І, відповідно, я молюся. А вже Бог розбереться. Я використовую дієвий засіб. Не засіб, який використовує той же самий корупціонер. Тому що він і так знає, як кричати, як сваритися, як проклинати і тому подібне. Ні, я не буду брати його зброю. Я беру зброю Божу і молюся на сьогоднішній день за Володимира Путлера і же з ним. Тобто, ви зрозуміли. Чому? Тому що я хочу, я кажу, Господи, ця людина прийшла на мою землю, якщо її можна назвати людиною. Я не можу нічого з ним зробити, а ти можеш. І от, коли би ми сумарно звернулися до Бога настільки сильно, як, наприклад, цього вимагає віра, надія, любов, я думаю, щоб це питання було вирішене. От тому я знову ж таки кажу, що те, що ми сьогодні постимо в Фейсбуці і тому подібне, це не змінює ситуацію, на жаль. Це абсолютно. І дуже легко воювати в Фейсбуці. Ми облич не бачимо, очей не бачимо, ми не чуємо один одного. Це такий, знаєте, таке знаряддя, зброю, яку, це можна, ну, так назвати, знаєте, ножем з-під поли, не? Коли хтось не знає, що в тебе ніж, ти раз його використав. Тому що, ну, неможливо зробити якусь відповідь чи ще щось. Я знову ж таки кажу, корупція так не долається. Бо часом кажуть, ні, ну це треба озвучити. І що? Ну озвучуємо ми це все. За 2 роки щось сильно змінилося? На жаль. Тобто, віси нині там. Тому я знову ж таки кажу, треба використовувати дієві засоби. І один із дієвих засобів – це те, що нам сказав Господь. Зверніться до мене, все, що попросите з вірою, дасться вам. Ми просимо сьогодні, Господи, зупини корупціонерів, зміни ментальність українців, які крадуть. Бо тільки він може змінити, я ж не можу змінити. Я не можу змінити вас, Марік. Чому? Ну, тому що ви доросла людина, яка має свої якісь переконання. Але я можу сказати один день, другий, десятий, двадцятий, Господи, будь з Марійкою, веди її дорогою так, як ти вважаєш за необхідне. Бог послухав мене місяць, каже, слухай, ти вже надоїв. Ну, ладно, ну, добре, ти зрозумів. Я трошки підправлюю, якщо... я не то, що говорю, там, щоб змінювати, бо ти щось погано робиш, але я скажу, Господи, веди її так, як ти вважаєш за необхідне. Може, через місяць або через 2 вона зробить неправильний вибір, і в неї будуть проблеми. От і все. Це боротьба з корупцією. І знову ж таки, я казав, мені один знайомий каже, десь Михайло, як ви вважаєте, чим я можу допомогти? Я кажу, слухай, чоловіче, а він так просувався трошки по драбинах. Кажу, не стань тільки сам таким. Та ні, кажу, стоп. Зрозуміло, да? От так. Ще про те, чому люди пишуть і долучаються до цих фейсбучних дискусій.
Напевно, в кожної людини є різна якась своя межа, коли вона ще може стриматися, коли вже не може, тому що не може мовчати, хоче виплеснути всі ці свої емоції, сказати все, що вона думає про одного чи про іншого. Питання в тому, а якби от не писали ці всі пости, не робили б цієї огласки, чи змінилося б щось? Знову ж таки, питання в тому, що... Далі, давайте так скажемо. Перше за все, ми, ті, що пишуться пости, наприклад, і є якісь моменти, це є озвучення інформації. Це нормально, але коли, наприклад, я маю джерело інформації, я його озвучую відповідно, да. Це нормально, тому що ну, хоча б ми викриваємо ці речі, якщо це достовірна інформація. Але от самі коменти, яких є часом сотні і тому подібне, і люди так, да його там, да туди, да ми його. А в чому тут сенс? Тобто, щоб хтось почув, як я ненавиджу корупціонерів чи ще щось? Ну, добре, я ненавиджу там, ні, ну я не скажу, що я ненавиджу контрреволюцію. Я не хочу, щоб в моїй країні була корупція. От. Але я знову ж таки кажу, я не політик. Я вже наївся політикою, з мене досить. Не хочу. От. І я є священник, я представник церкви, і мене цікавлять інші засоби. Але я завжди готовий вступити в дискусію з людьми, які, наприклад, на сьогоднішній день, там, наприклад, там, розіп'яти, втопити і тому подібне, в дискусію. Просто сказати, давайте побачимо, де є дієві засоби. Я знову ж таки кажу, ще раз кажу, наголошую, Маріка, я не буду повертатися ще 30 років назад, я повернуся 2 роки назад. Ми озвучуємо яйця по 17. Бронежилети там в 3 рази завищена ціна. Ми озвучуємо барабани в укриттях. І що? Ми озвучуємо рік. Результат де? Ми викриваємо, ми не годуємо. Це, знаєш, це як той приклад, мені дуже сподобалося недавно на телебаченні, ну, в інтернеті був такий момент. Чоловік підходить, питає чоловіка, ви вважаєте, що в Україні є корупція? Ну, так, є там, ну... Чому? Ну, ми крадуть і тому подібне, і тому подібне. Ми не туди йдемо. Тут раз він так, типу, приглушує ефір, каже, ну, ми не можемо таке пустити в ефір, ну, тому що наше керівництво просить все-таки трошки інакшу інформацію. Можете ви сказати, що в нас в Україні немає корупції, а ми за це вам, ну, трошки віддячимо. І йому в кишеню вложать гроші. Тобто, як ви вважаєте, є в Україні корупція? Ні, немає в Україні корупції. А чого? Тому що ми будуємо дороги, кладемо бруківку. Україна піднімається з колін. Я би, знову ж таки, запитав себе і всіх, які рьяно готові боротися з корупцією. За скільки ми перестанемо боротися з корупцією? Зрозуміло, да? Тобто не так все просто. Не так все просто. Легко казати, що багаті всі негідники, коли тобі не пропонують мільйон. Легко кричати, ці депутати, вони такі негідники, вони голосують за гроші, їм там ложать кишеню. Стоп, отець Михайло, а якби ти завтра опинився в депутатському корпусі, от тобі треба срочно гроші, а ти їх не маєш. І тобі кажуть, ну, не так все просто. Легко говорити і боротися, коли ти не маєш, коли ти маєш вже важче боротися. Тому, знову ж таки, я ще раз кажу, дієві засоби. Якщо б, я так кажу, якби за тих 2 роки ми подолали корупцію, між іншим, саме страшно, що наша боротьба з корупцією закінчується на виборах. Ми знову і знову стаємо на одні й ті самі граблі. Ми вибираємо без Божої допомоги, ми вибираємо людей, які не люблять Україну. Чому? Не знаю. Треба задуматися. Я не Господь Бог, я не пророк. Хай кожен сам задумається, чому ми постійно вибираємо не тих. А може ми не такі. Тому і вибираємо не таких. Привіт, задуматися. Хочу ще з вами поговорити про мовне питання. Рік тому ми з вами у цій студії говорили теж на цю тему, і тоді от
Було кілька таких гострих суперечок між переселенцями російськомовними і україномовними людьми з заходу України. А сьогодні бачимо, що фокус трошки змінився. Вже загалом стоїть питання, та може і не треба всім говорити українською, в принципі, всі ж розуміємо один одного. Чи бачите ви якісь зміни в цьому аспекті? І чи змінилася ваша позиція з минулого року? Ну, я просто попробую в комплексі дати відповідь. Перший момент. Розмежуємо фронт і тил. Чому розмежуємо фронт і тил? Тому що, коли людина перебуває в зоні виконання бойових завдань на війні, я думаю, що дуже важко сидіти словником. Вона, кожен воїн, я вважаю так, по мірі можливості вивчає українську мову. В якому? Все спілкуванні. Але він не може, знаєте, завтра дійти до рівня прекрасної якоїсь української мови, стилістичної і тому подібне. Це нормально. Тому що він перебуває в певних обставинах. І в даному випадку, коли воїн є на фронті, більше значення має не те, що промовляють його уста, а те, що говорить його серце. Серце воїна дало йому можливість, заставило його, куди піти? На фронт, на війну. Значить, він українець. Все, питання вичерпане. Кожен, хто пішов захищати Україну, китайськомовний, німецькомовний, з іншим, ви уявіть собі, там воюють американці, які є добровольцями, приїхали воювати, вони теж не люблять Україну? Чи в якомусь плані? Ні. Вони пішли на передовий рубіж, наче не українці. Друга мова про тил. Тил в мене завжди асоціюється з тим, що тут якраз має акумулюватися ці принципи, які допомагають нам зберегти ідентичність. Чому українець, який виїхав, наприклад, з України, тікаючи від війни в Польщу, я вам можу навести тисячі прикладів, вчить польську мову. Ви знаєте такі приклади? Чому українець, який виїжджає в Німеччину, вчить німецьку мову? Чому море з моїх знайомих, які виїхали з Сполучені Штати Америки, вивчають англійську? Я перепрошую, чому людина, яка виїхала з Східної України в Львів, в Тернопіль, в Луцьк, не вивчає українську мову? Бо його і так зрозуміють. Його зрозумію я. Його не зрозуміє Україна. Його не зрозуміють мільйони полеглих українців, яких розстріляли за мову. Тому моє питання категоричне. Фронт – це не те, чим ми можемо апелювати і казати, смотрите, ну наші ж воїни по-русски говорять. Шановна, ти що, воїн чи що? Ти сидиш тут, маєш мовне середовище україномовне, ти маєш море можливостей, і ти вимагаєш від мене, щоб я розмовляв з тобою на російській мові? Ніколи. Тим більше, що я дуже вловлюю інтонацію. Я знаю людей, які дійсно вчать українську мову, пробують, їм важко. І вони, оце якось, знаєте, вони так ніяково себе почувають. І я готовий цю людину обняти і розцілувати. Ну, є такі люди. І що? Знаєте, для мене питання з ними вичерпане. Да нічого. Можеш їхати назад, куди хочеш. Тим більше, що можеш їхати туди, де тебе будуть дуже розуміти. В Росії. Мені кажуть, так теж жорстоко, так не можна. Послухайте всі, хто, шановні глядачі, прослухайте звернення Путлера, Владимира того самого, перед початком так званої СВО. Два пункти з його наміру вторгнутися в Україну – захист російськомовних і російської церкви. Це не я сказав, це Путлер сказав. Він прийшов захищати тих, хто розмовляє російською мовою, і тих, хто ходить в російську церкву. Коли мені скажуть, да ні, ну так при чому ти мими, він все одно би напав. Ні. Скільки лунало в нас протестів, що їх притісняють в мовному питанні? Чуть ли не до ООН зверталися? Скільки запитів від російської церкви до європейських інституцій правових і світових відносно притіснення російської церкви? Ну от і все, ну чисто все закономірно. Тому на сьогоднішній день, я ще раз кажу, ми поступово маємо йти, трансформуватися в націю, яку не буде причин захищати в лапках.
щоб ще якийсь путлер не вздумав нас знову захищати. Ми маємо мати єдине духовне середовище, єдине мовне середовище, єдине національне середовище. Тоді все буде гаразд. За один день всі не почнуть говорити українською. І на ваш погляд, як це має відбуватися? Тому що зараз ось цей мовний фактор і ось ці всі скандали навколо нього, як на мене, вони розділяють нашу країну, а не об'єднують. Боже мій, ви знаєте, пані Марія, ви ж в телебаченні працюєте. Ви знаєте, що таке інформаційна війна? Ви знаєте, як маніпулювати інформацією? І я знаю це питання. Візьмемо простий приклад. Фаріон. Да? Я можу бути в великій мірі не згідний з Фаріон. Но я не знаю так українську мову, як знає вона. Я не вивчав настільки, наприклад, глибоко ті питання. Я не є такий категоричний в цьому питанні. Але в даному випадку Фаріон, як людина в своїй боротьбі, може помилятися. Воїни, які воюють на Сході, не помиляються і не жертвують за це своїм життям. Вона помиляється в деякій мірі, можливо, в мовному питанні, хоча я не маю права її судити. Але те, який булінг влаштували Фаріон, ніщо порівняно з тим, в який булінг ми влаштували Князєву. Я вибачаюся. Це так знищувати людину за те, що вона, замість того, щоб використати палку в захисті української мови, вона взяла автомат. Ну, на жаль. Але я перепрошую. Знищувати так людину, яка захищає українську мову, і два дні поговорити про корупціонера і забути абсолютно. Оце наша ментальність, розумієте? А ми повинні були б до сьогоднішнього дня кричати, чого він не сидить? Чого йому не дали вже 30 років тюрми? Або ж пожиттєво не посадили за те, що він так грабував країну. Чому? Все? Ми вичерпалися? Ми вичерпалися? Розумієте, долучитися до загального булінгу, ми такі мистецькі, знайомі, так вміємо все. Так не можна так робити. Це тим більше, що я до кінця питання не знаю. Я не спілкувався особисто з Фаріон. Я не можу сказати, що ці речі однозначно були в такому контексті. Чи вони не вирвані з контексту? Не можна так. Так можна любу людину знищити. Мене, вас і будь-якого. Я колись спілкувався з однією журналісткою. Ну, ладно, якщо вона слухає, то вона буде знати. І вони знімали репортаж, такий довго тривали, кілька днів. Там не тільки я був. І колись ми сіли, пили чай, вона каже, знаєте, отець Михайло, сутність того, що ми з вами зараз спілкуємося, дуже проста. З того матеріалу, який я відзняла про вас, я можу зробити з вас героя. Але якщо буде неупідність, я зроблю з вас за цим самим матеріалом негідника. Ви розумієте, так? Да? Залежно від того, що чи я хочу сьогодні Фаріон подати руку і сказати, я вибачаюся, ну вам сьогодні важко, ви десь помилилися, давайте я вам допоможу, піднімемося і будемо якось разом спілкуватися. А в більшості що сьогодні роблять? Опускають її до того, щоб вона просто захлинулася. А можливо завтра ми помилимося, я помилюся, ви помилися, Марійка, виглядачі помилиться. І що, нас теж так само? Ми будемо казати, та ви не до кінця нас зрозуміли. А ні, булінг пішов. Його зупинити вже важко. Головне, щоб почув народ. А тепер ти вже попробуй їм закрити рот. Все? Це важко. Тому я знову ж таки кажу, треба бути дуже обережним. Тому що ми граємося достатньо часто людськими долями. Булінг приводить до смертей дітей в школах. А чому ми думаємо, що дорослі менш вразливі? Такі самі. У нас спостерігається зараз тенденція такого поділу на кращих і гірших. Військові, цивільні, хтось волонтерить, хтось не волонтерить, хтось виїхав за кордон, хтось продовжує бути тут, ходить в одну церкву, в другу. На ваш погляд, чи не забагато ось цих факторів у нас сьогодні, за якими нас ділять? Щоб ми не були єдиними, а от мали багато розбіжностей, так би мовити. Ну, напевне, диявол є батько брехні, так? Ми знаємо. Це слово одвічно, він завжди був брехун. Значить, люди, які на його стороні, одвічно будуть використовувати ці засоби, які використовував Геббельс. Так? Брехня повинна бути настільки фантастичною, щоб в неї люди повірили. Розпинання хлопчиків, миємо дітей і тому подібне. От. І сьогодні Росія, Раша це дуже гарно використовує. Нас
боротьбу з Україною вкидаються сумасшедші кошти на інформаційному фронті. І ми повинні це зрозуміти. Треба трошки з мудрістю дивитися і слухати те, що нам сьогодні пропонують. Це перший момент. Другий момент, що в Україні це завжди було. І, ну, давайте згадаємо Шевченка, так? Який, ну, прекрасно знав українців тої епохи. І ми думаємо, що вони відрізняли. Фактично, ми їздимо на автомобілях, вони їздили на конях. Ну, візьмемо поему «І мертвим, і живим», так? Скорочено для того, щоб не затримувати час. «Обніміте, брати мої, найменшого брата». Значить, завжди була проблема, що українці не дуже любили обнімати один одного, а тільки казати, в тебе чоботи не такі. На жаль. І завершується поема такими дуже прекрасними словами. «І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України». Значить, ота срамотня... Що таке срамотня година для тоді Шевченка? Це постійні сварки між нашими гетьманами. Це постійні конфлікти між українцями. Це постійна українська кайдашева сім'я. Оце є проблематика. І на цьому дуже маніпулює ворог. Маніпулює на наших слабкостях. Тому ми повинні, ну, змінювати ці моменти. Має бути єдність. Ви знаєте, я скажу, де можна навчитися єдності? Кожен, хто має бажання навчитися єдності з українців, повинен сісти в якийсь транспорт і поїхати на передову. Де є єдність? От серед бійців, які в окопах, в простих бійців, я не кажу про командування, от там є єдність. Чому? Тому що ціна розбрату, яка на фронті? Смерть. Ціна розбрату на фронті – смерть. Ми маємо їхати на фронт і вчитися єдності. Тут у нас трошки комфортніші умови. Нам все добре. Коли український народ, Маріка, об'єднався? В 14-му році, коли почалася війна. Повномасштабна війна в 2022 році. Ми так раз з'єдналися. Все, ми такі монолітні. На блокпости возили з 3 ресторанів обід. Хлопці кажуть, отець Михайло, скажіть, хай не везуть, бо ми вже... Животи тріскають. Ні, ми веземо. Почався 16-17 рік. Затихло. Вже нині 22-й, 23-й. Знову затихає. 23-й вже затихає кінець. Чому це відбувається? Невже ми знову ж таки маємо притаманність? Український народ дуже гарно все в приказках висловлює. Да? Поки грім не вдаре, хлоп не перехреститься. Вдарило в нас, знаєте самі. Боже, всі хрестяться, всі моляться, всі об'єдналися. Не вдаряє. Все, ми розслабилися. У нас виникає питання, Господі, в які я сукні піду на Новий рік, на корпоратив? Ну, саме ключове питання зараз в час війни. Ну, не дай Бог, що хтось такі сукні прийде. Це проблематика. Тому, коли ми сьогодні, коли от мене українці, мої знайомі запитують, отець Михайло, чому Бог такий нехороший? От чому Бог такий жорстокий? Чому він так відноситься до українського народу? Чому він нас забув? Чому він створює нам проблеми? Та ні, це неправда. Бог хоче, щоб ми, я, Марійка, ви ж виглядачі були кращими, так? А тепер давайте з того логіки, що ми з вами зараз говорили. Коли українці стають кращими? Коли по Луцьку б'ють ракети. На жаль. Люди, значить, коли ви сваритеся один з одним, коли ви обзиваєте один одного, коли ви ненавидите один одного, коли ви забуваєте про Бога, коли Україна для вас стає додатком до вашого «я», починаються проблеми, починаються ракети. Тому я вам даю відповідь і собі даю відповідь. Не Бог не любить нас, а ми не любимо країну, ми не любимо один одного. І тому каже Бог, ну, Боже мій, українці, ну, він сидить зараз плаче. От Бог зараз плаче і каже, українці, ну, як мені вам пояснити, що, на жаль, ви стаєте кращими, коли у вас купа проблем, коли у вас все добре. Ви знов починаєте ділитися, вже на вибори думати, хто там піде і тому подібне. Та до виборів ще пішки до неба. У нас війна. Які вибори? Які вибори у нас зараз? У нас... Один вибір – це між Богом і дияволом, між любов'ю і ненавистю, між егоїзмом і жертовністю. От у нас весь вибір.
А всі інші вибори, ну, знаєте, далеко і не так є. Я знову ж таки скажу, питання зміни українців. В кожній ситуації будь-де має бути українець, який є з Богом для того, щоб те, що ми говоримо з вами, конфлікти зникали. І тоді, коли Бог є, значно краще, ну, вирішуються всі питання. Де найбільше, знову ж таки, йде молитва? Знову ж таки, де проблеми? Коли, наприклад, от я згадую момент, от ми були з отцем Олександром Вронським в свій час в Мар'їнці, і вночі небо почало світитися. Да? А грім дуже сильний. І ти не розумієш, хто стріляє, звідки стріляє, наші, їхні і тому подібне. І ти молишся. І вже спати не хочеться, їсти не хочеться. І ти молишся, згадуючи Отче наш. І ти молишся. Чому? Тому що страшно. От коли страшно, да, ми молимося. А було б добре, аби нам було так. Нам добре і ми молимося. Знову ж таки, це Луганський напрямок, Сєверський Донець, напрямок Станиці Луганської, коли ми приїхали туди теж до наших бійців, там було мало, там СП було. От, і я такий, знаєте, як то кажуть, я може зараз вже не такий, а тоді таке, мені екстриму треба було дуже багато. Оце так виходить, річка, і через річку селом Сіпарів, і тут наш, ну, близько, дуже класно. І мені там кажуть, там стріляють, там все так класно. Я думаю, от там. І проїхали, ми проїздом там, отець Ігор поїхав назад, а я лишуся, я говорю, ну, мені цікаво. Лишуся, не стріляє день, другий не стріляє. Пейн. Кажу, хлопці, що за ерунда, брехали? Та ні, каже, валили, каже, ви приїхали, не стріляють. Кажу, ну, облом, ну я. Та, але ну, сутність, тобто, я приїхав, що? Я почав молитися просто-напросто. Там почав мати присутність Бога. Яка вже там моя молитва не була, це таке. Але я молився. І потім хлопці почали молитися. Де двоє або троє, я посеред вас. І москаль не стріляв там, де був Бог, тому що дуже важко, тому що Господь з нами Бог, розумійте народи і покоряйтеся, бо з нами Бог. Оце змінює ситуацію в парламенті, в школі, на телебаченні, на вулиці. Коли поряд йде Бог, конфліктів не буде. Колись, знову ж таки, наші предки дуже гарно говорили, без Бога ні до порога. Чому ми це все забуваємо? Чому ми забуваємо ту мудрість, яка була в наших предків? І ну, от сьогодні, коли ми знову говоримо про те, що є, от, що може об'єднати Україну? Знову ж таки, якщо ми говоримо, що ми там на 98%, я не кажу православна, я кажу християнська держава, значить нас може об'єднати Бог і молитва. От зараз депутати внесли питання про законопроект, про загальну, як зараз десь я там собі навіть записав, бо пам'яті вже немає трошки, законопроект про оголошення загальнонаціонального щоденного часу молитви за перемогу та звільнення нашої усієї території України від російських окупантів. Кожного дня, в 9 годині ранку, ну там де пропонується, молитва. Хтось каже, на що воно потрібно? Але знову ж таки, я згідний з автором законопроекту з тим, що, згадаємо Другу світову війну, є така, так була так звана, називалася операція «Динамо» або операція такий населений пункт Франції на північно-західному, на північно-східному, західному, північно-східному все-таки узбережжі, Дюнкерк, таке місто було. І там до Атлантики були притиснуті війська англійські, французькі і бельгійські. І вони опинилися в оточенні. І тоді тодішній прем'єр-міністр Англії Черчилль встановлює загальнонаціональний день молитви за армію. І що саме цікаво, що війська були виведені з оточення, але саме цікаво ще інше. 100% збережено було життя англійських воїнів Великобританії. В якій країні було об'явлено цю молитву? Французи і бельгійці частково, частина загинула. Операція по, знову ж таки, вже Америку візьмемо, Нормандія. Знову ж таки, запровадження
загальнонаціональної молитви, Дня загальної молитви в Америці, в Сполучених Штатах. Коли сьогодні ми хочемо, ну треба ж вивчати досвід. Ми вивчаємо, як стріляють хаймерси, як летять F-16. Вивчаємо ще, з чим здобували перемогу ті, хто сьогодні нам допомагає. І дай, вам мені зараз кажуть, ні, отець Михайло, ми демократична країна, не треба так через палку, бо в нас в країні є 6 атеїстів на мільйон населення, і ми не можемо так просто їх проігнорувати. Я перепрошую, на сьогодні на шальках ваг ціна життя і збереження національної, взагалі, збереження нації України як нації, як території. Значить, дав би Бог нашим депутатам прийняти це рішення. Між іншим, я скажу, не з волиняни завжди попереду поїзда десь біжать. З благословення митрополита Михаїла військові капелани подали в нашу обласну раду і військово-цивільну адміністрацію звернення по запровадженню молитви кожного дня перед початком навчання в навчальних закладах. Зараз це питання обговорюється. Чому? Тому що, найперше, це допомагає єднанню дітей в школах, які теж десь сьогодні роз'єднані і там багато нюансів. Це піднімає такий внутрішній дух тих дітей, батьки яких на фронті, брати яких на фронті. Чому? Тому що дитина знає, що от, за мого тата ми сьогодні мали, мій тато, ми стаємо, діти стають мати, мій тато там, за нього, розумієте, да? Це от те, мій там. Це дуже важливо. От. Третій момент. Ця дитина завтра подзвонить батькові, який на фронті, каже, тато, ми сьогодні цією школою, всім класом молилися за вас. Як ви думаєте, це піднімає дух українського воїна? Коли він не залишив, тобто він собі, вся школа, всі навчальні заклади, це ж не так багато. Молитва Отче наш, яка спільна для всіх християнських конфесій. За Україну, за українське військо, за український народ, за перемогу. Все. Це займе хвилину часу. А результат? А результат, дасть Бог, це перемога України над ворогом, який сьогодні топче нашу землю. Тому, ну, це надзвичайно важливі речі. І ми повинні на сьогоднішній день, ну, їх пам'ятати. Отче Михайле, я знаю, що ви цьогоріч не ставите ялинку в храмі. Нема, десь такі дорогі, не знаю, щось такі дорогі вони всі. Я знаю, що багато людей думають, робити це чи не робити. З одного боку, око приємно, все-таки якесь свято, а з іншого боку, розуміють, що це зараз аж ніяк не на часі. І, можливо, відчувають якусь провину через те, що вони дозволяють собі от ставити цю ялинку вдома. Підкажіть, будь ласка, як тут правильно вчинити? Ні. Тут це дуже чітко і просто. Це питання, яке стосується не всього загалу, мається на увазі. Якщо у вас вдома є дитинка, яка маленька, якій ну, хочеться побігати біля цієї ялинки і ще щось, це не є проблема на сьогоднішній день. Друга проблема, інша проблема – ціна ялинки. От ми сьогодні, ми минулого року так, купляли ялинку за 1000 гривень, так? Маємо можливість. І купляли за 1000. А ми сьогодні своїй дитині пояснюємо. Марійка, у нас війна. Ми купимо ялинку в 2 рази дешевшу. А ці 500 гривень ти візьмеш і занесеш і віддаш на допомогу нашим воїнам. Як ви думаєте, це досить повчальний приклад для дитини? І ялинка є, і допомога воїнам є, і приклад є. Тобто, не треба забирати свято, а просто оці моменти. От там, давай так, ми цього року не будемо там купляти нові іграшечки, а от ті гроші, які ми на ці іграшки, от ми беремо тим, хай воно буде. А от ці гроші ти занесеш солдатам, щоб вони могли теж посвятити. Все. Це питання, знову ж таки, для дітей. Тому не забирайте в дітей свято. Хоча, на жаль, на Східній Україні вже багатьох дітей немає. От. Але не треба, тому що тут бувають перебори. Да? От. Друга сторона – це вже дорослі. Ну, будемо так казати. Я знаю, ми з дружиною вдома, наприклад, дорослі. Да? Але ставити ялинку, ну, ти, ну, кажеш, я кажу, ну, наш там та ялинка? Ну, сенс. Ну,
не бачу сенсу витрачання грошей. Є на сьогоднішній день більш необхідні речі, які треба в тому числі і на схід. Стіл, корпоративи. Оце підґрунтя святкування, розумієте? Тобто ці моменти треба знову ж таки обмежувати. Заради чого? А заради того, щоб ми завтра ще могли сісти за цей стіл. Бо як прийдемо з Каль, ми вже за цей стіл не сядемо. І як ракети полетять, ми за цей стіл не сядемо. Тому нині поділися частиною з воїном, щоб завтра мати можливість мати те саме. А можливо і в два рази більше, а в три рази більше. Але сьогодні такий час. Сьогодні такий час, що треба поділитися. Що треба не купляти шампанське за $1000, як наші можновладці купляють, а трошки в іншому напрямку їх відправити. Не замовляти місця на свята в Буковелі за 4 місяці, де 25 тисяч номер, да? Як, ну, як це виглядає? От уявіть собі, воїн на фронті, і він читає цю інформацію. Яке його враження? Коли в нього сьогодні штани перемерзли, взуття розлазиться, тому що болото там страшне, і треба то все міняти і тому подібне, а він читає 25 тисяч, одна ніч. І він думає, скільки за це все можна було купити. Оце проблематика. Тому, ну, я знову ж таки кажу, мені часто кажуть, отець Михайло, за кого найбільше треба молитися? Знаєте, я вам скажу дуже просто. Найбільше сьогодні молитви потребують українські негідники. Щоб їх було менше. Тому що ті люди, які є на фронті, це, я скажу так, це праведники України сьогодні. Вони потребують нашої молитви. Однозначно. Потребують нашої уваги. Але ще більшої уваги потребують. Тому що наші воїни сьогодні кажуть, я більше не сприймаю, я так м'яко кажу, того, що краде в нашої армії, аніж того, хто воює з нашою армією. Тому що той хоч відкритий ворог. Він стоїть з автоматом, він стріляє з градів, він стріляє, він літить з літаками. А того ти не знаєш, а він раз вкрав. Вкрав, і ти не маєш можливості збити того літака. І ти не маєш можливості вбити ворога, який йде на твою землю. Тому що в тебе в тилу ворог, який на сьогоднішній день сміється з тебе, як з якогось там, не, ну будемо так казати, недорозумного, тому що ти пішов на фронт. Ну так не може бути. Це не те, до чого ми сьогодні йдемо. Але знову ж таки, я кажу, молитва змінює багато дуже речей. Я можу наводити тисячі прикладів, ну, тому що, бо я в тому кручуся в цьому всьому. І от візьмемо достатньо простий приклад. Ми говоримо про об'єднання народу. От, бачимо от стакан, а? Що в нас є? Круг. От собі уявіть, глядачі. Коло. Всесвіт. Немає ні початку, ні кінця. Посередині поставимо крапочку. Це Бог. Центр Всесвіту. І проведемо радіуси до того центра, тобто до Бога. Чим ближче зближаються радіуси до точки, до крапки, тим ближче зближаємося один до одного ми. Значить, чим далі, тим ми більше віддаляємося, хорду провести. Да? Якщо ми будемо наближатися до Бога, українці, то ми будемо і наближатися один до одного. Чим далі ми будемо віддалятися від Бога, тим далі ми будемо віддалятися від Бога. Немає нічого. Це одвічна істина. І якщо на сьогоднішній день, знаєте, я завжди так кажу, ми спілкувалися з ними людьми, вони там подарочки на Миколая купляли, все, але такі далекі від віри, і там, ну, ми так, ми не дуже віримо. Я кажу, ну чого, а наші подарочки купляти, наші дітям на вуха там присідати, розказувати про якогось Миколая, коли ви просто не вірите в Бога. Ні, ну бо це, ну так, да, це бізнесово, це класно, це так, казочку якусь розказати. Ні, не треба нам казочки. Нам треба істину. Якщо ми віримо в Святе Письмо, виконуємо його. Якщо не виконуємо, визнаємо, що ми його десь не виконуємо, Боже, пробач, допоможи. Але інакшого варіанту не може бути. На сьогоднішній день в Україні настав такий період, коли або чорне, або біле. Півтона будуть після війни. Ну, тоді можна буде гратися в різні кольори. Але зараз? Ні, зараз ні. Ціна надто висока. І ціна хлопців, які сьогодні зараз в цю хвилину
Хтось віддав своє життя за Україну. От в цю секунду, коли ми з вами спілкуємося. Це загинув чийсь брат, чийсь чоловік, чийсь батько. Все. І десь полемізувати і там щось сказати, потім будемо. А сьогодні, я скажу так, тебе ж була б можливість звернутися до президента, коли пророк Йона був в Ніневії, Бог його направив сказати жителям Ніневії, що через 40 днів ваше місто буде знищене. І дякувати Богу, як сказано було, навіть в Біблії дуже гарно сказано, і дійшло це слово до царя. І цар наказав поститися всій країні, і людям, і тваринам. І Господь помилував Ніневію. Боже, як хочеться, щоб слово дійшло до царя. Щоб все-таки Україна молилася. Щоб все-таки, будемо так казати, в розумінні гріха була не тільки надія на те, що людина буде покарана Богом, а вона вже покарана, тому що відійшла від Бога. Але щоб, наприклад, той самий корупціонер знав, що чим довше він сидить в тюрмі, тим більше будуть збільшувати заставу. Щоб він знав, що він може вкрасти на мільйон і не вийти до кінця життя. От якщо б вони це знали, вони б не крали. Знаєте, не люблю російські фільми, але колись в епоху своєї молодості дивився «Бандитський Петербург». Та? Там такий антибіотик, це уособлення всього бандитського світу Раші. І він сказав, що я по-українськи переведу, в наш час значно спокійніше красти вагонами. Тому що можна вкласти велосипед і згнити в тюрмі за цей велосипед. А той, хто краде вагонами, сидіти не буде. Вам не здається, що в Україні зараз трошки так само? Що можна вкрасти кусок ковбаси в магазині і сісти на 5 років. А можна вкрасти вагон і спокійно сидіти в якійсь європейській чи заокеанській країні. Десь так? Я вам дякую за розмову. Хочу побажати ще раз всім українцям єдності з Богом. Єдності один з одним. Щирої молитви. Хочу побажати собі і всьому українському народу Божого благословення, перемоги, миру, здоров'я, спасіння. Слава Україні! Героям слава! І гостем нашої програми сьогодні був Михайло Бучак, священник, військовий капелан, настоятель Свято-Покровського храму у селі Княгининок. Бережіть один одного, допомагайте захисникам і будьте єдині. До зустрічі! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».